Тут був клас хімії. Було дуже багато тут, навіть залишилося від класу приборів, хімічних реактивів. Ми це все виносили. І от получилося 3 житлові кімнатки, столова і кухня з одного класу. Виконувачка обов'язків директора обласного центру соціальної підтримки сімей та дітей Любов Палюга показує, на якому етапі облаштування шелтеру для переселенців у Тлумачі. Будували його з березня минулого року на базі колишньої школи-інтернату, будівля якої з 2019 року стояла пусткою. З її слів, до будівництва і облаштування шелтеру долучилися 4 благодійні організації. Це міжнародна організація з міграції, яка зробила в даному приміщенні повністю ремонт. Організація – це СОС «Дитяче містечко». Вони вже закупили дитячі іграшки, розвивальні ігри, дитячі меблі. Також благодійний фонд «Рокада» надали ліжка і іншу побутову техніку. Це такі як холодильники, електроплити, мультиварки, електрочайники. Також вони надали постільну білизну. Завершальними роботами тут керує громадська організація «Металаб» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та гуманітарної організації «Sign of Hope», які надали 45 тисяч євро, розповідає представник «Металаб» Максим Дарноступ. З його слів, аби умеблювати шелтер, потрібно ще 2 тижні. Робилось розвод під бойлери, сантехніку проводили, електрику проводили, всі точки підключення, щоб все було. Під техніку, холодильники і тому подібне. Ремонт каналізації був зроблений. Прихисток розрахований на 150 людей. Житимуть вони у 37 кімнатах. Також будуть спільні простори – кухня, їдальня, санвузли, каже Максим Дарноступ. Наразі, з його слів, підрядник почав завозити і монтувати меблі. Максим Дарноступ розповідає, як саме буде умебльована житлова кімната. Ліжко, стілаж, столи, стільчики, ну, тобто буде під кількість людей в кімнаті буде облаштовано. З цих частин це будуть збиратися стілажі, тобто це стілаж на 5 поличок, він такий, скажімо, ну, достатньо місткий для таких речей. За словами Любові Палюги, першочергово житимуть у цьому шелтері сім'ї опікунів, піклувальників, прийомні сім'ї, а також є можливість перемістити увесь будинок сімейного типу. Готуються тут, каже Любов Палюга, і до можливих блекаутів восени та взимку. Буржуйка типу болер'ян, яка опалює дане приміщення. Зараз ми шукаємо благодійників, які би могли нам допомогти облаштувати польову кухню на дворі. Бо в разі відключення електрики, в нас все на електриці. В укритті шелтеру не вдалося зробити ремонт, каже Любов Палюга. З її слів, коли тут ще існувала школа, у підвальному приміщенні були уроки трудового навчання. Зараз шукають благодійника, який би взявся і за це приміщення. Під час дощів підходить з-під підлоги вода. Води нема багато, але все ж таки воно дає сирість і важко дихати. Зі слів Любові Палюги, право проживати у шелтері переселенці матимуть на період дії військового стану і ще мінімум рік після його завершення. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.